Липа – дерево, яке ми часто бачимо в містах, селах і парках. Але в народній медицині особливо цінували саме липовий цвіт. Його збирають у період цвітіння, коли суцвіття мають приємний аромат і ще не обсипаються. Після збору цвіт сушать у тіні в добре провітрюваному місці, а потім зберігають у сухій тарі. Настій липового цвіту традиційно використовують як теплий напій при застудних симптомах. Але пам'ятайте, це освітня інформація, а не призначення лікування. Як приготувати настій липового цвіту? Беремо 1 чайну ложку сухого цвіту на склянку гарячої води. Заливаємо, накриваємо кришкою і залишаємо на 10-15 хвилин. Потім проціджуємо. Пити такий настій краще теплим, не обпікаючим. Не додавайте одразу багато меду, особливо дітям або людям з алергією. І головне, якщо симптоми сильні або тривають довго, не лікуйтесь лише чаєм. Бережіть себе, до зустрічі!